вдалий, корисний і вчасний. Так підсумували візит до України генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга українські фахівці. Особливо важливою вони називають угоду про створення представництва Альянсу в Києві. Офіси НАТО були в Україні і до цього. Вони опікувалися інформаційними питаннями і співпрацею з громадськими та державними інституціями. А функції представництва НАТО виконували посольства країн-членів Альянсу. Часто у дипломатів просто руки не доходили до нагальних питань. Тепер усі прогалини заповнить окреме посольство НАТО. Я хотів би зупинитись на угоді між урядом України та НАТО про статус представництва НАТО в Україні. Це новий орган, який буде мати статус посольства НАТО, фактично. Це буде дипломатична місія, чого раніше не було в Україні. Такий дипломат буде мати можливість формулювати позицію НАТО. Окрім цього, надавати практичну допомогу нам будуть через цільові трастові фонди. Про це також підписано імплементаційні угоди. Таким чином завершено процес створення в Україні нормативно-правової бази щодо реалізації практичних проєктів в рамках трастових фондів НАТО. Створено, наскільки я знаю, 5 трастових фондів. Значить, перший – це найбільший, який буде стосуватися саме військової підготовки, оснащення, а також розвитку системи зв'язку. Інший – це, я вже говорила, це кібербезпека, яка теж не менш важлива, тому що все ж таки ми бачимо в умовах сучасної так званої гібридної війни. Це дуже важливо, тому що інформація і боротьба з якимись кібератаками – це надзвичайно важливо. Третє – це те, що стосується саме фізичної реабілітації військовослужбовців і в основному ми маємо на увазі воїнів АТО. Примітно, що прихильність українців до НАТО після проявів російської агресії значно зросла. За даними соціологічного опитування, якби зараз в Україні провели референдум щодо вступу до Альянсу, за проголосували б 64% громадян.